Любі друзі, всім привіт! Дякую, що завітали на канал Файний Шпацер. Сьогодні ми навідаємось до центрального парку. І я хочу вас запитати, любі друзі, чи готові ви до файного шпацеру? До файної прогулянки? Якщо так, то взувайтеся в зручне взуття і йдемо на шпацер. Невеличкий екскурс в історію. 200 років тому відомі та впливові люди зібралися разом і вирішили, що в Манхеттені необхідно збудувати парк. Ось я зараз зацитую дослівно. Великий і загальнодоступний парк, хоч і вимагатиме коштів, але при цьому облагородить, зробить культурним національний характер, виховає любов до сільської краси. У такому парку жителі кататимуться на возах, верхи на конях і на якийсь час забудуть гуркіт бруківки та сліпучий блиск цегляних стін. Ось так вирішили, значить бути парку. І в 1853 році влада Нью-Йорку виділила землю під міський парк. Парк має вигляд прямокутника, він простягається із сходу на захід, між 5-ю Евеню і Централ Парк Вест, і з півночі на південь, з 110-ї вулиці до 59-ї. В цьому парку розкинулися стежки для прогулянок, штучні озера та ставки, спортивні майданчики і поля. Парк має також пташиний заповідник і невеличкий зоопарк. Охорона, ремонт та догляд центрального парку входять в обов'язки спеціальної організації, і завдяки їхнім зусиллям, центральний парк – це охайне, чисте місце для відпочинку. Найбільше озеро в центральному парку, завглибшки 10 метрів. Майже до 1994 року озеро було не просто прикрасою, а й джерелом питної води для містян. На даний час водопостачання із озера припинили. Сам резервуар назвали в честь Жаклін Кеннеді. До речі, вдова президента Кеннеді жила останні 20 років свого життя в будинку на 5-й Евеню. Це якраз навпроти озера. Ось таке чудо трапляється. Другий день весни, і сакура прокидається. Любі друзі, якщо вам до вподоби мій канал Файний Шпацер, підписуйтесь, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Це важливо для розвитку каналу на Ютубі. А я, в свою чергу, буду вас тішити різними цікавими історіями із такого чудового міста Нью-Йорк.
Обов'язково додивіться відео до кінця і пам'ятайте, що ми файно шпацируємо із західної сторони парку до східної. Приємного перегляду, до наступної зустрічі!
Sparkle.